Жінка навіть не помічала, що усі чотири колеса автівки пробиті, і вона рухається на дисках. Вперто за допомогою непристойних жестів доводила працівникам ДАІ, що зможе продовжувати подорож. Є ще задорож. Дай ключі, забирай. Ні, то ключі. Є ключі від машини. А тоді сюди. Ребята, по 185-й її закривайте, що не понятно. Сину. Я вас маю. Я міліціонерам розкажу. Попри поведінку жінки, інспектори доставили її машину до арешт-майданчику евакуатором. В законному порядку було їй запропоновано пройти медичний огляд, але вона в присутності свідка відмовилася від проходження огляду, був складений протокол за статтею 130 кодексу України.